По охороні Білгород-Дністровського району на території району знаходяться три пожежні частини. Це в самому місті Білгород-Дністровський, СМТ «Затока» та СМТ «Сергіївка». Хоч в районі є три пожежні частини, але їх дуже мало, тому що у нас найбільший район в Одеській області. І та пожежна частина, яка знаходиться в місті Білгород-Дністровський, вона прикриває і весь район. Тобто і Староказацький куст, і Монашеський куст, і люба пожежа, яка там трапляється, та техніка, яка виїжджає на пожежу, вона приїжджає, самі розумієте, не своєчасно. Бувають такі випадки, коли техніка їде і годину, і більше навіть. Тому є дуже серйозна проблема в тому, що нехватка пожежних частин, пожежних автомобілів. І нами вже не перший рік проводиться робота по відкриттю так називаємих місцевих пожежних команд. Тобто ці місцеві пожежні охорони, які створюються в районах, які нам надають допомогу. Одна така місцева пожежна охорона є в селі Шабо, яка нам дуже сильно допомагає, яка виїжджає на дуже велику кількість пожеж і на великі пожежі. В цьому році була створена місцева пожежна команда в селі Петрівка. Ми дуже вдячні сільському голові селі Петрівки, що вона винайшла можливість, винайшла кошти на відкриття місцевої пожежної команди. І зусиллями, якщо буде все добре, відкриється ще одна місцева пожежна команда в селі Олексіївка. Також дуже вдячні вже сільському голові Чумаку Олександру Олександровичу Морозлівської селищної ради, сільської ради, який дав місце під будівництво пожежного депо. Зараз проводяться ремонти цього пожежного депо. І надіємося на те, що під Новий рік у нас буде ще одна місцева пожежна команда, яка перекриє нам дуже немаленький куст. Це буде від Великомар'яновки і аж до Корнеліївки. Це буде ця місцева пожежна команда, яка буде в першу чергу приступати до гасіння пожеж. А якщо вже потрібна буде наша допомога, то ми будемо направляти пожежний автомобіль з міста Білгород-Дністровський.